мене Крим в етері. У студії працює Єлизавета Цереграцька. Мої вітання. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Московський суд оштрафував кримчан. В мережі влаштували флешмоб на їхню підтримку. Аварія в окупованому Криму, є загиблі. Кримна картина художника з Прикарпаття. $360 000 – це близько 150 тисяч гривень. Заплатять 18 кримських татар, по 20 000 рублів кожен. Таке рішення ухвалив Таганський районний суд Москви щодо затриманих 11 липня біля Верховного суду Росії в Москві. Про це новинам на Суспільному повідомив адвокат Костянтин Андрієв. 18 судових засідань відбулися по черзі в одному залі. Розглядала їх одна суддя протягом 5 годин. Решения, конечно, были заранее заготовлены. Ни одно ходатайство адвокатов не было удовлетворено. А именно, какие ходатайства мы предъявляли? Это прежде всего о вызове свидетелей в судебное заседание. Это именно те полицейские, которые арестовывали, которые задерживали вот, предполагаемых правонарушителей. Дело в том, что они не могли быть одновременно в разных местах и одновременно задерживать всех этих людей. Но, тем не менее, как под копирку, отношение всех задержанных были написаны одни и те же ими показания. Всем назначены штрафы максимальные, 20 000 рублей, хотя у суда была возможность назначить даже ниже минимума, это и Конституционный суд говорит, и пленум Верховного суда, но тем не менее суд счел это вот тяжелым нарушением, не было отягчающих обстоятельств в деле, были смягчающие, тем не менее штраф максимальный. Мы, конечно, намерены обратиться с жалобой в Европейский суд по правам человека, конечно, после апелляционной инстанции, если она согласится с решением Таганского суда. На підтримку активістів у соцмережах запустили флешмоб «Єдність дорожче штрафів». Люди публікують у соцмережах свої фото, на яких вони тримають плакати з написом «11 липня 2019 року. Єдність дорожче штрафів». Наступні судові засідання щодо решти затриманих відбудеться у серпні у Міщанському районному суді Москви. Нагадаю, 11 липня російська поліція затримала 46 кримських татар під Верховним судом Росії в Москві. Тоді кримчани приїхали в столицю Росії підтримати своїх співвітчизників, фігурантів справи Хізбут Тахрір, Енвера Мамутова, Зеврія Псиїтова, Рустема Абільтарова і Ремзі Меметова. Їх засудили на терміни від 9 до 17 років. Суд над фігурантом сфабрикованої справи Хізбут Тахрір Енвером Сейтосмановим не відбувся. Причина – один із суддів зайнятий в іншому засіданні. Про це новинам Криму розповів адвокат Сейтосманова Сергій Лігостов. Кримчанини етапували з Сімферополя в СІЗО Ростова-на-Дону для участі в судових засіданнях. Адвокат вважає вивезення кримчан в Росію порушенням 4-ї Женевської конвенції. Суди приймають рішення об етапіруванні. Только смотря на национальное законодательство. Международного они не замечают. Судебное заседание длилось минут 10-15 и было перенесено на 5 августа на 11 часов. Только по техническим причинам суда не состоялось полноценное судебное заседание. Посетил консул его Украины Тарас Малышевский. Была группа поддержки. Брати ще з Крима, ребята. Нагадаю, Енвера Сейтосманова затримали 10 травня минулого року, наступного дня після обшуку в його будинку. Йому інкримінують участь у забороненій в Росії окупованому Криму організації Хізбут Тахрір. Нині на території Російської Федерації незаконно утримують 60 кримських політв'язнів. За даними Кримсько-Татарського ресурсного центру, їх почали етапувати з території анексованого Криму до російських в'язниць в 2014 році. Окупаційна поліція розслідує смертельне ДТП на трасі Таврида. Аварія сталася вчора близько 14:30 в Ленінському районі окупованого Криму. Постраждали 7 людей, зокрема 5 дітей. Одна дівчинка пізніше померла у Феодосійській міській лікарні. Про це повідомляє прес-служба окупаційного МВС Криму. Причину зіткнення у відомстві назвали те, що водій автомобіля «Сонг Янг» виїхав на зустрічну смугу перед автомобілем «Мерседес-Бенц».
Прокуратура Автономної Республіки Крим повідомила про підозру учаснику самооборони Криму. Це громадянин Сербії Деян Береч. Під час досудового розслідування прокуратура встановила, що чоловік причетний до анексії Криму, він був учасником організації «Сєвєрний вєтер». За участь в незаконному озброєному формуванні чоловікові загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. За час роботи прокуратури в Києві це 186-та підозра учасникам незаконної самооборони Криму. Встановлено протягом лютого-березня 2014 року громадянин Сербії, Республіки Сербії, будучи розвідником непередбаченого законом України збройного формування, так званої розвідувальної групи «Сєвєрний вєтер», яка входила до складу самооборони Севастополя, здійснював так зване патрулювання міста Севастополь та допомагав окупаційній владі встановити контроль за стратегічними об'єктами на території Автономної Республіки Крим. Кампанія з вакцинації від дифтерії та правця сьогодні почалася в Україні. Протягом місяця громадяни зможуть безкоштовно робити щеплення, звернувшись до свого сімейного лікаря. Про це розповіла виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. За її словами, в Україні є понад 3 мільйони доз вакцин від дифтерії та правця. Дифтерія – це досить небезпечна хвороба. До 3% тих, які хворіють, можуть навіть і загинути, померти від цього, що мають цю хворобу. То ми закликаємо всіх, щоб вони вакцинувалися. Єдиний захист проти дифтерії – це щеплення. Після прес-конференції Уляна Супрун разом з генеральним директором Центру громадського здоров'я Володимиром Курпітою, письменником Сергієм Жаданом зробили щеплення від дифтерії і правця. Супрун повідомила, зараз за статистикою в Україні вакциновано близько 65% людей. Кримчани також можуть вакцинуватися. Для цього вони можуть підписати декларацію сімейним лікарем. Спершу потрібно обрати лікаря, записатися на прийом, взяти з собою український паспорт, код платника податків і мобільний телефон. Для дитини у віці до 14 років – свідоцтво про народження. Після цього прийти на прийом і підписати декларацію з лікарем. Понад 10 гектарів сухої трави горіли в окупованому Криму на вихідних. Про це повідомляє окупаційний МНС Криму. Із них 8 гектарів горіли в районі села Слов'янське Роздолянського району. Там вогонь поширився на лісосмугу. У селі Віліно Бахчисарайського району горіло біля газової магістралі. Нагадаємо, за даними окупаційного відомства, до 30 липня в Криму оголошено період надзвичайної пожежної небезпеки. Заборонено розводити багаття, залишати відкритий вогонь без нагляду, використовувати мангали та піротехнічні вироби. Сімферопольська «Таврія» в суботу зіграла перший матч у цьому сезоні. У грі з херсонським «Кристалом» футболісти кримського клубу поступилися з рахунком 0-2. На 9-й хвилині гол у ворота «Таврії» забив Микола Жовтюк. Другий м'яч у ворота кримчан на 18-й хвилині забив Андрій Барладім. Зараз кримський клуб на 8-му місці в турнірній таблиці. У нього поки жодного очка, у лідерів турніру по 3 очки. Сімферопольська «Таврія» грає у другій лізі українського чемпіонату. До російської окупації Криму «Таврія» грала в прем'єр-лізі України. Нині команда базується в Береславі Херсонської області. 21 числа зібралися, а 27-го. Як можна оцінити? Да, там щось питали, зробили. Наскільки там 10 залишилося, і 2 вратаря залишилося стало. Та з тих состава. Ну, хорошо, дай Бог, що взагалі почали. Говорили, взагалі не зберемося, може хтось увагу. Серйозно обратив увагу. Тільки допомога, зараз, якщо тільки не буде, то хоч знімайся тоді. Я не представляю, що це буде, якщо Таврія, Сімферополь не знайдуть якісь ці копійки, і вона зніметься з чемпіонату. Наразі у Сімферопольської «Таврії» фінансові труднощі. Від 17 липня з команди пішли 9 гравців. Художник Володимир Шиян вперше побував в Криму близько 10 років тому. З того часу на його картинах можна побачити «Мис Фіолент», «Херсонес» і «Кримські квіти». Сам Володимир родом з Донецької області, нині живе в Івано-Франківську та малює Крим. Що згадує про Крим Володимир і як вплинула на його творчість окупація, дивіться в матеріалі Руслана Халапова. О, це пленер 13-й рік, ти що розказував. Ще тут? А це ж на Херсонесі, храм той, який стоїть з колонами. Виїжджав в
Крим спочатку теж цікаво було там попрацювати. Коли я по Криму поїздив, дуже мені сподобалося. ЮБК все об'їздив, дуже гарні там теж краєвиди були. Ну, коли я попав в Севастополь, я спочатку працював, ходив в Херсонес. На Херсонесі робив зранку, ходив, ранішні чуди робив, теж цікаво. А коли я попав на Фіолін, це було вже все, розумієте? Глянув, там краєвиди взагалі чудові. На вечір я один раз проходжу, і такі от великі тіні насуваються, прям бачите, це жовто-блакитне, бачите, тіні від храму їхнього, церква Московського патріархату, я забув, як вона називається, така невеличка. Ну, коли вечір настає, воно розтягує велику тінь таку. І бачите, воно насувається, все закриває. І це передає якраз відчуття, це, що я відчував в той час. Ще 13-й рік тільки. Ще навіть не було Майдану, ну, це по розвону Майдану. Ну, молодих ще не били, хлопці там. От такі вже часи. В той час там вже така була напруга. І творчістю, як я творча людина, я це відчував і робив, ну, робив таку роботу. Тоже хризантеми я це писав. Це я писав якраз 14-й рік, бачите? По творчості у мене пішли квіти. От просто захотілося писати квіти, і писав я квіти. Там рози, що це у мене на дачі були. Ну, таке життєутверджуюче. Родині військовополоненого моряка Сергія Чуліби повернули собаку на прізвисько Джесі. Вона була на борту буксира Яника По під час захоплення. Про це розповів координатор групи адвокатів Микола Полозов. Собаку знайшли окупаційні прикордонники в Керчі та залишили у себе. Там вона пробула 8 місяців. А сьогодні за допомогою адвокатів приїхала в Херсонську область. Туди вирушили наші кореспонденти. Історію Джесі дивіться завтра в новинах Криму о 17:00. На цьому поки що все. ЕТР провадить програма «Тема дня Крим» з Ларисою Волошиною. Ларисо, про що йтиметься сьогодні? Вітаю, Ліза. Доброго вечора, друзі. Сьогодні у нас буде в гостях Іскандер Беріїв, голова правління Кримсько-Татарського ресурсного центру. А говорити ми будемо про права корінних народів Криму. Не перемикайтеся, буде дуже цікаво. Отже, тема дня Крим уже за мить. У студії була Єлизавета Цереграцька. О 20:40 не пропустіть випуск новин кримсько-татарською з Євгенією Пекуновою. Підписуйтесь на UA Крим у Фейсбук та гарного вечора.